На території Ізмаїла з'явиться один із найбільших агрохолдингів України – «Нібулон». Про це під час прес-конференції повідомив мер Андрій Абрамченко. Ізмаїльська міська рада 15 квітня ухвалила рішення про виділення «Нібулону» 20 гектарів землі в оренду на 49 років. Виділено 20 гектарів, должен прокомментировать рішення, воно було прийнято абсолютно поддержано всіми депутатами городського совета, які присутствовали. І навіть ті депутати, які сьогодні коментують дане рішення в соцсетях, вони теж проголосували за. Як стало відомо, для будівництва та експлуатації об'єктів транспортної інфраструктури, а саме річкового порту, виділена земельна ділянка в межах вулиці Портової, набережної Луки Капікраяна та Дунайської. Подібний крок – це велика інвестиція в економіку міста, відзначив очільник міста. По-перше, це крупна інвестиція в городську економіку. Перше. Це нові робочі місця. Поступлення в городський бюджет. Це автоматично. Потому что регистрация будет в городе Измаиле. Модернизация существующих дорожных и автомобильных путей. Чем Нибулон отличается для Измаила в данном случае, это рельсовой доставкой продукции, в данном случае пшеницы. Не автомобилями, как сейчас идет перевалка, а рельсовая доставка. На Одещині Нібулон немає виробництва сільськогосподарської продукції, і таке не планується. Відповідно, інтереси місцевих виробників сільгоспродукції не постраждають. Це їх позиція, я доношу цю позицію для сільгоспроизводителей Ізмаїльського району, Арцизького, Болградського і так далі, які вважали, що появлення даного підприємства в місті Ізмаїль якимось образом скажеться на їх производственній діяльності. Це лишній повод просто вас вести в заблуждение. Нібулон збудує в Ізмаїлі власний вантажоперевалочний комплекс для забезпечення своєї логістики. Потужності Ізмаїльського порту та елеватора також не будуть задіяні. Нібулон планує використовувати у своїх логістичних схемах можливості українського дунайського пароплавства. В будь-якому варіанті для міста Ізмаїла це великий плюс, учитывая важливість Ізмаїла сьогодні для відновлення економіки нашого государства, дане рішення является прогосударственным, прогородским и направлен на поднятие развития нашей экономики. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.